Залишитися живим через жахливу пожежу в готелі під Вінницею люди змушені були стрибати із вікон. Є загиблі. Що сталося і що відомо про жертву? Без терміну давності, як «Слуга народу» із поліцейськими матом розмовляв. Чи виправдовує нардепа той факт, що це сталося рік тому? Безпричинна молодіжна лють. Хлопець і дівчина жорстоко скалічили, а потім вбили двох безхатченків. Скільки років їм доведеться провести на нарах? Шкільний перевертень у Львові. Поліцейські затримали вже судимого педофіла, який переодягався жінкою. Чи зможе суд цього разу зупинити полювання на дітей? І з Божою допомогою черкаські черниці створили пожежну бригаду, що змусило їх взяти в руки бранспойти і що вони ніколи не поміняють у своєму монашо-пожежному дрес-коді. Вітаю! У Києві 20-та, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Вогняна пастка. Людям доводилося стрибати із вікон, щоб не згоріти живцем. Цієї ночі у готелі під Винницею сталася страшна пожежа. Вижити вдалося не всім. Хто загинув? Що стало причиною займання? Яким дивом вдалося евакуювати півсотні дітей, які приїхали на спортивні змагання і зупинилися у цьому готелі? Усе, що відомо на цю мить, нам розкаже Анна Камінєва. Як палає заміський комплекс відпочинку в передмісті Вінниці, було видно за кілька кілометрів. Зайнялося приблизно о 3-й ночі. Осередок на 6-му поверсі, останньому. Полум'я швидко перекинулося на дах. 900 квадратних метрів взагалі знешкоджено крича. У центрі пожежі опинилися троє працівників готелю. Щоб урятуватися від вогню, вони стрибали з вікон 6-го поверху. Дівчина, переселенка із Криму, загинула. Ще двоє її колег травмувалися. Попередня інформація, що вони 6-го поверху стрибали на пожежну драбину, отримали тілесні ушкодження. Стан чоловіка критичний, його прооперували, прогнозів медики не дають. Має важку політравму з ушкодженням кісткового скелету, черепно-мозкової травми, травми грудної клітини і органів черевної порожнини. У лікарні й постраждала дівчина. Є перелом плеча, ушкодження кісток лицевого скелета і рани обличчя, але має додатково ще 40% опіків першої-другої ступені. У корпусі в момент загоряння в кімнатах на нижніх поверхах спали 54 дитини. Сюди вони приїхали на спортивні змагання з тхеквондо. Ще до приїзду рятувальників усіх дітей вивів на вулицю тренер. Із журналістами спілкується неохоче. Ми зробили все, що повинні були зробити. Всі діти здорові. Що ви ще хочете услышати? Працівники закладу теж небагатослівні. Діти перебувають доглянуті, в безпеці. Евакуація пройшла чітко. Більше ніяких інших коментарів я надавати не буду. Ба більше, жінка переконує, дітей у цьому корпусі не було, а жили вони нібито у котеджах поруч. Такий вигляд комплекс має зараз. Чому виникла пожежа, з'ясовує комісія. Попередня версія – коротке замикання. Поліція відкрила кримінальне провадження. Це порушення встановлених законодавством пожежних вимог, що призвело до загибелі людей. Такий злочин карається до 8 років ув'язнення. Перевірять і те, чи офіційно працювали в закладі загибла та потерпілі. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер». За фінансові зловживання Вищий антикорупційний суд заарештував колишнього голову Приватбанку Олександра Дубілета. Щоправда, заочно. Екс-посадовцю закидають розтрату грошей банку перед його націоналізацією. За даними слідства, колишній голова фінустанови разом із спільниками вивели з установи 8 мільярдів гривень. Самого Дубілета на засіданні не було, він вже кілька місяців у міжнародному розшуку. Раніше через ЗМІ Дубілет заявив, що він від НАБУ не переховується, а постійно проживає в Ізраїлі. А прилетіти на допити він не може, мовляв, через ковідні обмеження. Депутатські вибрики – продовження. Не встигли ми оговтатися від манер заступника міністра Олександра Гогілашвілі, як у мережі з'явилася чергова серія на цю саму тему. Тепер поліцейських виховував нардеп від слуг. На відео Микола Галушко, який, до речі, є членом парламентського комітету із правоохоронної діяльності, називає патрульних дебілами і словами, які цитувати не дозволяє ні закон,
ні виховання. Депутат дуже невдоволений тим, що його машину вночі зупинили за порушення правил перетин подвійної суцільної смуги. Проте, на думку Галушка, його депутатський імунітет стосується також і його Тойоти. Ось подивіться на уривок цього відео. Этот автомобиль мне принадлежит на декларации, задекларирован, супер. Как народного депутата. Как вы могли бы это осматривать? Ну что? А чем он отличается от других автомобилей? Ты что, больной на голову или что? Если он есть народный депутат, политический, то называть дебилом. Нет, так если вы дебилы, да, как я могу? YouTube затравил, ну, это... Вы выкладываете? Нет, так я неприемно же будет. Нет, так вся страна знает, что у нас полицейские дебилы. Згодом з'ясувалося, що все це сталося не зараз, а рік тому. Про це повідомили в партії «Слуг народу». Там заявили, що знали про цей інцидент і що начебто цим відео їх навіть шантажували, однак поведінку свого колеги Галушка вони засуджують і обіцяють розглянути цей випадок на партійному комітеті. Без права на звільнення нідерландські прокурори вимагають довічного ув'язнення для чотирьох обвинувачених у справі збитого Боїнга MH17. Бо, на їхню думку, немає жодного значення, що ці люди особисто не натискали на кнопку для запуску ракети. Відповідальність за збиття пасажирського літака і за людські смерті лежить цілковито на них. Коли ж суд оголосить вирок і які шанси, що вимоги прокурорів задовільнять, нам розкаже Олена Абрамович. 4 роки слідства, 3 судових слухані. Нарешті нідерландські прокурори презентували свій обвинувальний висновок у справі MH17. Збитого Боїнга в небі над Донбасом влітку 2014-го. Ми вимагаємо, щоб підозрювані Гіркін, Дубинський, Пулатов та Харченко були засуджені до довічного ув'язнення. Кожен окремо за спільне збиття літака, що спричинило загибель і вбивство 298 людей на борту. Жоден з обвинувачених до суду так і не з'явився. Адвокатів прислав лише Олег Полатов, підполковник запасу повітряно-десантних військ Росії. За даними слідства, він відповідав за доправлення Бука до місця призначення разом з українцем, який став на бік противника Леонідом Харченком. Полковник запасу ФСБ Ігор Гіркін на прізвисько Стрілков попросив Бука в Росії, а старший офіцер російського ГРУ Сергій Дубінський відповідав за транспортування комплексу територією Донбасу. Збиття MH17 комплексу «Бук» – це руйнівне насильство. Підозрювані заздалегідь планували цей акт насильства і організували його в тісній співпраці. Байдуже, що намір в учасників операції був інший – збити український військовий літак. Вони мали врахувати, що повітряний простір був не закритий для цивільної авіації, кажуть прокурори. Неважливо і те, що самі вони безпосередньо не натискали на кнопку запуску. Головне, що їхні дії призвели до загибелі невинних людей. Підозрювані не лише не взяли на себе відповідальності, але й далі активно приховували правдиві факти про збиття Боїнга. Вони надали неправдиву інформацію та намагалися дискредитувати слідство у справі. Чи задовольняти прохання прокурорів і давати обвинуваченим довічне ув'язнення, суд має на роздуми приблизно рік. Свій вирок судді оголосять наприкінці 2022-го. Відкритим залишається й інше головне питання – хто саме дав наказ стріляти і натиснув на кнопку пуск? Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі українські бійці вперше застосували джавеліни. Ні, з них не вражали ворожу ціль. Американські протитанкові ракетні комплекси випробували під час стрільб на полігоні. Знамениті джавеліни тепер можуть з'явитися і на озброєнні литовської армії, бо американська адміністрація схвалила їхній продаж Вільнюсу для стримування Росії. А ще Держдеп пообіцяв збільшити постачання зброї і для України. Якої саме, усі деталі з Вашингтона нам розкаже Дмитро Анопченко. Гучний контракт. Сполучені Штати схвалили продаж Вільнюсу протитанкових комплексів «Джевелін» на $125 мільйонів. Тих самих, які вже кілька років у межах безпекової допомоги постачають і в Україну. Побачивши масштаб поставок Києву, Литва попередньо запитувала союзників про можливість купити 10 пускових комплексів та понад 100 ракет. Але в останню хвилину контракт розширили. І тепер країна закупить 30 джавелінів та 3,5 ракет. За правилами, такий контракт спочатку має схвалити Державний департамент. Зараз це сталося. Ну а потім дипломати повідомляють про своє рішення Конгрес, де ще мають право внести зміни.
Офіційно у Держдепі заявляють, що це рішення, я процитую, буде сприяти підтримці зовнішньої політики і національної безпеки США за рахунок посилення союзника по НАТО. Але про що не пишуть у прес-релізах, але безсумнівно мають на увазі. Так це бажання за рахунок поставок зброї максимально підвищити ціну можливого нападу і таким чином уникнути його. Та сама логіка і щодо України. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід. Вона нещодавно відвідала Москву, Київ і Брюссель. За підсумками цієї поїздки повідомила журналістам, що в разі агресивних кроків Росії щодо України, тобто не обов'язково прямої агресії, Вашингтон миттєво розширить обсяги військової допомоги Києву. На додаток до тієї зброї та боєприпасів, які вже нині надходять через різні канали. Є і ще одна пропозиція – пригрозити Москві блокуванням експорту з Америки, запчастин для автівок та літаків і навіть забороною продажу в Росії американських смартфонів. Тобто, якщо санкції не спрацюють, не надсилати більше жодного айфона в разі загострення з Україною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Харкові трамвай злетів з колії і врізався в дерево. Постраждали троє пасажирів. Сталося все у ранкову годину пік. Після огляду медиків двох потерпілих жінок відпустили додому, а от ще одну літню пасажирку госпіталізували, бо в неї поламані ребра. Чому вагони зійшли з рею, комунальники ще з'ясовують, а самі харків'яни кажуть, що таке трапляється часто і навіть називають це трамвайними дрифтами. Знову голодні протести. Два тижні тому гірники шахти на Львівщині відмовлялися підніматися із забою, доки їм не виплатять заборговану зарплату. І тепер така сама ситуація на копальні Луганщини. Там під землею протестують 15 вуглярів, бо їм просто нема чим годувати сім'ї. А виділені із резервного урядового фонду гроші проблеми не розв'яжуть, так кажуть опозиційні депутати. Що ж має зробити влада, яка ситуація на шахті зараз? Про це далі. Шахта Гірська, Луганщина. Тут третю добу протестують вуглярі. 15 людей перебувають у забої і не піднімаються на поверхню. Вимагають виплатити зарплату. Виїжджати вони не будуть на обіцяння, на які вони не повірять, поки не пікнять смс-ка на мобілку. Жони не дзвоняться, що деньги прийшли. Бо лише на цій шахті заборгованість уже понад 43 мільйони гривень. Тож гірникам нема за що жити. Вопрос навіть не в праздники, не за що праздник. 12 числа прийшли платіжки за комунальні услуги. Шахтерам не за що заплатити. І це не їхня вина, що вони її платять. А начисляються штрафні санкції, відключається світ, відключається вода. От запис в магазинах вже не дають, тому що задовженість вже більше двох місяців. Так не повинно бути, тому що люди, які тут працюють, тільки на шахті Горська, майже 1500 людей. Треба дати перспективу шахті, треба заставити, щоб виділили гроші на модернізацію. І тоді шахта буде давати 1 мільйон тонн вугілля в рік. Це значительно більше, ніж ті кораблі, які сьогодні намагаються затащити з інших країн. Прокармлювати робочих інших країн і не давати роботу своїм. Тож за ініціативи опозиції підготували проєкт ухвали. Його підписали всі парламентські фракції і зрештою депутати проголосували за виділення грошей із резервного фонду Кабміну. От тільки 300 мільйонів гривень занадто мало, бо загальний борг перед шахтарями більш як 2 мільярди. Нам дайте копійку, вложите нам немножко денег, і ми 3-4 роки шахта буде працювати, ребята, ми можемо працювати. Ну є ще 10 років ні копійки денег на модернізацію шахти не поступило. 10 років, комплекс вже не знає, еле дышить. Не должно бути задовженості по зарплаті, і ми за це будемо боротися, ми вже робимо все, щоб ця задовженість була ліквідована. І ті гроші з резервного фонду Кабміна, які, надіюсь, поступлять в ближайше время, это первый шаг, а дальше вообще не должно быть такого позорного явления. Люди не должны протестовать вот таким образом, подвергая опасности себя, свое здоровье. Поэтому мы здесь с шахтерами и будем бороться за то, чтобы у них было будущее. З Луганської області Віктор Волков, подробиці телеканал «Інтер». Вакцинувався за кордоном, отримає гроші вдома. Українці, які щепилися проти коронавірусу на чужині, мають право отримати свою тисячу через Дію. Та спершу власникам закордонного документа про імунізацію треба звернутися до свого сімейного лікаря. Навіщо, пояснив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Сьогодні є чіткий алгоритм. Якщо вакцинувалися за кордоном до сімейного лікаря, це системно запрацювало по всій країні,
можливість внести сімейними лікарями інформацію про те, що ви отримали щеплення за кордоном в електронну медичну систему. Після цього згенерувати людина зможе ковідний сертифікат в дії і отримати послугу. Нездоровий рекорд. У Чернівцях жінка безперервно хворіла на ковід понад 7 місяців. І цей випадок є унікальним для України. Чому коронавірус тримав її так довго, що говорять лікарі, і як пацієнтка почувається зараз, нам розкаже Іван Сірецький. От вручили мені рекорд, найтриваліший офіційно підтверджений безперервний перебіг хвороби COVID-19. 7 місяців і 13 днів. Саме стільки Юлія долала коронавірус. Уперше хворобу в неї виявили торік у листопаді в німецькій клініці. Туди жінка поїхала на черговий курс хіміотерапії. У неї лімфома. Зранку я здала ПЛР-тест, всі аналізи. До вечора мені вже курс один прокапали. І вечором прийшов аналіз позитивний. Довелося відкласти терапію та повернутися до України. Вже вдома у Юлії зник нюх та почалися головні болі. Що 2 тижні вона здавала ПЛР-тест, і щоразу він був позитивним. А за 2 місяці стан погіршився, додалася пневмонія. Там було 15% ураження легень, лікарі сказали, так як температури нема, то антибіотик пити не потрібно, немає змісту по протоколу. Наблюдатися, просто наблюдатися. Згодом почало випадати волосся, але причин для госпіталізації лікарі упродовж 7,5 місяців не бачили. Тож весь цей час жінка провела вдома, на самоізоляції. Кудись вийти погуляти, то так, де менше людей, і назад додому. Дуже боялися, щоб не підцепити щось, не заразитися. Лише в червні цього року Юлія побачила омріяний результат тесту – негативний. Медики пояснень такому тривалому перебігу хвороби не мають. Поки не буде детально вивчена медична документація по даному захворюванню, детально не буде опитана пацієнтка, вивчені результати лабораторних досліджень, і лише після того ми, напевно, зможемо говорити, з чим ми мали справу. Юлія каже, досі ні місцеві, ні столичні фахівці її унікальний випадок не вивчали. Науковий інтерес виявляли лише німецькі лікарі, але не мали права проводити досліджень щодо громадянки іншої країни. Вони зацікавились, кажуть, нам цікаво, тому що у нас таких випадків не було, ми би хотіли вас досліджувати. Невже вашій країні не цікаво дослідити цей випадок? Як так? Чи так же саме, якщо в Германії люди ставляться до тебе по-другому, хоч ти приїжджаєш з другої країни, до тебе відносяться як до людини, а тут приходиш і чекаєте, у нас нема часу, ми не можемо, ми не знаємо, ми не вміємо. 7,5 місяців Юлія не могла ходити на роботу, зустрічатися з друзями та, головне, продовжувати хіміотерапію. Водночас жінка вважає, що, ймовірно, саме тривале лікування пухлини може бути поясненням аномалії. Казали, можливо, це тому, що імунітету в мене не було, да, із-за хіміотерапії. Але я ж не одна онкохвора на той час була, яка перехворіла, да? Жінка найбільше тішиться, що минулося без тяжкого перебігу ковіду, і сподівається, що її історія змусить медиків дослідити цей феномен. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканалу «Інтер», Чернівці. 9 місяців – це новий термін дії сертифікатів вакцинації в Європі. Його скоротили, щоб спонукати людей робити третє бустерне щеплення, яке має захистити від омікрону. Коли запрацює це правило 3 доз, що варто знати українцям, які планують подорож Європою, розкаже Тетяна Логунова. Сертифікат про вакцинацію – цифровий документ, який дає змогу вільно подорожувати країнами Євросоюзу, а ще без тестів відвідувати магазини, ресторани та музеї. На початку кампанії з імунізації європейці планували, що цей код буде дійсним щонайменше рік. Утім, новий штам коронавірусу «Омікрон» повністю змінив правила гри. Щоб запобігти зараженню омікроном, 2 щеплень недостатньо. Потрібно 3-те бустерне. Аби заохотити людей зробити його якомога швидше, Єврокомісія пропонує обмежити термін дії паспортів імунізації. Йдеться насамперед про подорожі. Відтепер люди, які мають базову імунізацію, тобто 2 ін'єкції, зможуть вільно подорожувати країнами ЄС протягом 9 місяців. Потім сертифікат стане недійсним. Для реактивації документа потрібно зробити 3-те щеплення. Нові правила набудуть чинності 1 лютого, якщо, звісно, цю пропозицію не заблокує більшість країн організації.
Нові правила, запропоновані Єврокомісією, стосуються подорожей між країнами ЄС. Та найімовірніше такі самі вимоги запровадять і для мандрівників з інших держав. Тобто без бустера закордонні сертифікати вакцинації теж будуть дійсними лише 9 місяців. У країнах Євросоюзу вже триває так звана бустерна кампанія. У Німеччині, наприклад, додаткове щеплення закликають робити вже не через 6, а через 3 місяці після базової імунізації. Мовляв, так захист від омікрону надійніший. Стратегія уряду – це швидка наступальна кампанія з ревакцинації. Тільки так у нас є шанс стримати омікрон. Біля центрів вакцинації довгі черги. Станом на тепер бустерну дозу вже отримали 27 мільйонів німців. Я зробив 2 щеплення модерною, третє уже Пфайзером. Я не хочу захворіти і когось заразити. Прочитав в інтернеті, що потрібна третя доза. Прийшов спонтанно, трохи зачекав, і тепер я повністю вакцинований. Якщо в ЄС імунізують третьою дозою, то в Ізраїлі вже готуються до четвертої. Тамтешні експерти порекомендували додаткову ін'єкцію людям віком за 60 років та медичним працівникам. Цю дозу вводитимуть за 4 місяці після третьої. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Бідна медицина. У Кропивницькому батьки маленьких пацієнтів шоковані станом палату дитячої обласної лікарні. Тріщини на стінах, пліснява, старі меблі. Такі умови інфекційки. І це при тому, що лікарню оновлювали 3 роки тому. Чому ж грошей вистачило лише на фасад? Це питання. У лікарні стіни мають лікувати. Та чомусь виходить навпаки. Наталія з 4-річним сином Михайликом до інфекційного відділення потрапили тиждень тому. У хлопчика ротавірусна інфекція. Умовами, в яких доводиться перебувати дитині, батьки шоковані. Дитина, і в неї інфекційне захворювання, і потрапити в палату, в якій пліснява, в якій вода, в якій ржаві батареї, кроваті. Не в дуже гарному стані. В таких условиях діти взагалі не повинні знаходитися, тим більше лічитися в інфекційному відділенні. Ребенок попадає з одною болезнью, прекрасно розуміємо, коли грибок ми бачимо на стінах, влагу на подоконнике, однозначно він може вийти зовсім з другим букетом захворювань. І в інфекційному відділенні Кіровоградської обласної дитячої лікарні такі палати практично всі. Волога, пліснява, панцирні ліжка і старі матраци. До лікарів, до персоналу в мене ніяких претензій немає. Із тим, що відділенню потрібен капітальний ремонт, погоджуються й самі медики. Кажуть, палат у катастрофічному стані в них близько 20. Косметичний ремонт, ну він не допомагає настільки, скільки б нам потрібно. Ну і вимоги сучасні, вимоги санітарно-епідемічного режиму, ну нам надо, він потребує капітального ремонту, а це, ну це мільйони. Капітальний ремонт планували і навіть розпочали. 3 роки тому оновили фасад, та на цьому кошти й закінчилися. В 2018 році був вже реконструкція, капітальна реконструкція першого корпусу, ви бачили, другого корпусу. І третій корпус – це інфекційний корпус. Але, на жаль, ну, матеріальних средств не було достатньо, щоб зробили всі 3 корпуси. Медики обурення людей розуміють. Вони й самі кажуть, хочуть, аби в закладі було як у казці. Але на комфорт місцевих фінансів бракує. Тому планують звертатися по допомогу до держави. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», Кропивницький. У Львові затримали чоловіка, якого підозрюють у спробі розбещення 7-річної школярки. Про цей інцидент ми розповідали напередодні у випуску «Подробиць». Збочинець переодягався в жіноче вбрання і представлявся лікаркою, аби дістатися до дітей. Затриманий киянин, йому 50 років, він із вересня був у розшуку за те саме розбещення дітей у столичній школі. Тоді чоловік потрапив у дівочу вбиральню. Там дітям розказав, що він фотограф і одну зі школярок таки змусив роздягнутися. Раніше чоловіка вже судили за розбещення неповнолітніх, і саме зараз у суді Львова йому обирають запобіжний захід. Вивчивши матеріали з камер відеоспостереження, було встановлено місце перебування зловмисника та затримано його. Зловмиснику повідомлено про підозру, а саме розпусні дії відносно неповнолітніх. Йому загрожує позбавлення волі строком до 8 років.
Вбивство біля школи. У Дніпрі компанія молодиків завершила святкування дня народження нападом на двох безхатченків. Молодь була жорстока. Одного чоловіка зарізали, іншого забили головою об стіну. Що стало причиною такої люті, хто вбивці і що на них чекає, розкаже Олена Мендалюк. Прямо з вікон школи учні знімають моторошні кадри. Слідчо-оперативна група обстежує місце злочину. Скривавлені тіла помітили перехожі ось тут, біля теплотраси. Місце доволі людне. За парканом школа, поруч крамниця, навколо багатоповерхівки. У одного було ізуродовано лице, його ударили от в ту стінку магазину. От воно було немножко ізуродовано, а второму просто перерізали горло. Віктор знав одного з загиблих. Каже, чоловік жив неподалік, безхатченкові було за 60. З'явився в цьому районі рік тому. Не пиячив. Розповідав, що має дім на Західній Україні. Та чому опинився на вулиці, замовчував. Він навіть був дуже такий, умний, грамотний такий. От. Все розсуждав здраво. Він одіт хорошо був, так прилично, але він ходив завжди дуже цікаво. У нього кілька сумок було. І зонтик був. Тетяна в ніч убивства була на зміні в магазині. Жодного галасу, каже, не чула. Поліція спрашивала, хто покупав там пиво в жестяної банки. Говорю, приходили, покупали, хорошо покупали вечором, якраз в понедільник. Поліції вже за кілька годин вдалося розшукати вбивць. Затримали двох хлопців і дівчину віком від 19 до 27 років. Того вечора неподалік вони святкували день народження товариша. Група саме затриманих вживала алкогольні напої. У них виникла конфліктна ситуація із двома безхатченками. В ході цього конфлікту потерпілим було нанесено чисельних тілесних ушкоджень, наслідок яких вони і загинули. Після чого підозрювані пішли за місцем мешкання, де й були затримані. Під час цього обшуку вилучено знаряддя злочину, а саме ніж. Усі троє затримані. Невдовзі їм оберуть запобіжний захід. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Зараз справа над безхатченками компанії молодих людей. Загрожує довічне ув'язнення. Олена Мдалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Орендую нари. Данія платитиме Косову 15 мільйонів євро щороку за 300 тюремних камер, які бере в оренду. Чому в Україні дефіцит в'язниці? Чому ця новина однаково не сподобалась правозахисникам обох сторін цього контракту? Дивіться далі. Узяти до себе іноземних злочинців, щоб вирішити енергетичну кризу. На такий крок пішла влада Косова, підписавши угоду з Данією. За 300 тюремних камер у новій в'язниці за 50 кілометрів від Приштини Косово розраховує отримати 210 мільйонів євро протягом 10 років. І витратити ці гроші на проєкти з енергоефективності. Бо останнім часом, наприклад, в країні постійно вимикають електроенергію через її нестачу. Наявні вугільні станції генерують лише 60% від щоденних потреб. Загалом виправна служба Косова налічує 2500 місць. У нас є 700-800 вільних, і ми взяли на себе зобов'язання допомогти Данії у зв'язку з нестачою місць. Закони Данії діятимуть на території в'язниці в Гілані, тому що Данія винайматиме її повністю. Такі новини не сподобались ні данським, ні косовським правозахисникам. Одні наполягають, що через переселення засуджені більше не зможуть бачитися з родинами. Інші кажуть, що решта в'язниць у Косові через це стануть переповненими. Влада Данії обіцяє не експортувати особливо небезпечних злочинців, засуджених за тероризм. Переселятимуть, до речі, лише іноземних в'язнів, які приїхали з країн поза меж Євросоюзу. І лише тих, кого треба депортувати після відбуття терміну. Ми звернулися до Косова рік тому. Нас зустріли доволі тепло. Сподіваюся, ця угода розв'яже багато наших проблем, пов'язаних із переповненими в'язницями в Данії, а також дасть змогу Косову інвестувати у свою систему тюрем. Наразі Данія запропонувала Косову 5-річний контракт, який може бути автоматично продовжений. З 2015 року кількість в'язнів у данських тюрмах зросла на 20%, зокрема й через жорсткіші міграційні закони. Водночас дедалі менше охочих працювати в тюрмах наглядачами.
Їх за цей період теж поменшало на 20%. Ще кілька років і країні не вистачатиме тисячі місць, пояснив міністр. Тож доводиться шукати простір за кордоном. Орендувати іноземні тюрми для європейців практика не нова. Бельгія, наприклад, відселяє частину своїх злочинців до Нідерландів. Те саме робить і Норвегія, яка славиться найгуманнішими і найкомфортнішими у світі камерами для відбування покарання. Та тільки от місця вистачає у них не для всіх. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Перше у світі СМС, яке складалось лише із двох слів, продали за 107 тисяч євро. Історичні торги відбулися у передмісті Парижа. З молотка пішло привітання з Різдвом, яке 92-го року отримав один із керівників британського оператора стільникового зв'язку Річард Джарвіс. Лот представили у вигляді кількох зображень на цифровому екрані, мобільного телефона із СМС та копії оригінального протоколу зв'язку, яким надіслали це повідомлення. Імені нового власника історичного лоту не розголошують. Відомо лише, що він із Канади і вторговані кошти передасть в ООН на потреби біженців. Курс на модернізацію. У Вінниці відкрили завод, який виготовлятиме устаткування для української газорозподільчої системи. Нове обладнання має підвищити безпеку і гарантуватиме стабільну роботу. Є в нового підприємства і свої фішки. Зокрема, екологічність. Більше розкажуть мої колеги. Майже 270 тисяч кілометрів – це загальна довжина газорозподільчої системи України. І вона одна з найбільших у світі. У ній майже 40 тисяч розподільчих пунктів. От тільки більшість із них уже давно потребує модернізації. Раз, два, три. Так, у Вінниці запускали завод, де виготовляють сучасне газорозподільче обладнання. Зокрема, шафи і газорозподільчі пункти, які сьогодні потрібні і в Україні, і за кордоном. Є й зелений потенціал. Бо устаткування, яке виготовлятимуть на заводі RJC Production, здатне транспортувати водень. Він буде виробляти газорегулюючі обладнання. Будуючи цей завод, ми не тільки підвищуємо безпеку для наших споживачів, а й розвиваємо новий проєвропейський проєкт, який називається «Чиста енергія». Продукція цього заводу буде працювати на 20% газоводневої суміші, що є в перспективі для нашої планети проєктом «Чистої енергії». Актуальність цього питання, вона є вагомою, так як продукція ця повинна забезпечити безаварійну, в першу чергу, і беззупинкову подачу, розподіл природного газу для наших клієнтів, для наших абонентів. Будь-яке газове обладнання під ключ з використанням сучасних технологій. Працівникам на цьому заводі допомагатимуть високотехнологічні роботи. Головна фішка виробництва – екологічність, жодних шкідливих викидів. Це обладнання буде, яке ми будемо виготовляти, буде використовуватися виключно для, поки що, для внутрішніх потреб. Це газорегулююче обладнання, яке понижає тиски в системі газорозподілу. Більшу частину цього обладнання використовується оператори ГРМ. На Вінницькому заводі створили більше 100 робочих місць. І за рік тут зможуть виготовляти більше тисячі ось таких шафових газорегулюючих пунктів. Груп ДФ інвестує в нове виробництво. Як ви бачите, високотехнологічне виробництво створює нові робочі місця. І вже є багато людей, які зацікавилися нашою продукцією з-за кордону. Тобто ми створюємо робочі місця, інвестуємо, розвиваємо ВВП країни, розвиваємо експортний потенціал. Це третій завод RJC Production в Україні. Аналогічне виробництво компанія вже налагодила у Львові та Дніпрі. Оксана Григорєва, Леонід Таборін, подробиці, телеканал «Інтер». Тепло у квартирі не раді. Це про жителів Дніпра, які мешкають у двоповерхівках. Вони отримали перші платіжки за опалення і, м'яко кажучи, здивувалися, бо побачили суми по 4 і навіть 5 тисяч гривень. Звідки взялися такі цифри, дізнавалася наша знімальна група. Просто космос. І це не про прекрасне і дивовижне. Так жителі будинків на вулиці Сибірській називають платіжки за опалення. В этом году у нас увеличилось отопление в 50%. В прошлом году было 47 гривен, в этом году 80 гривен. І це за листопад, коли морозів сильних ще не було. Такими сумами люди обурені. І не то мені 2,5 тисячі, що мені залишається 200 гривен в місяць.
если я заплачу вот это все, и коммунальные все услуги, и лекарства, даже мне на лекарства не попадает. Чому здорожчало опалення? Пояснюють у Теплоенерго. Мовляв, в основі такого тарифу затратність подання тепла до двоповерхівок. І запевняють, людей про нові розцінки попереджали. До того ж, за одним із будинків борг – 206 тисяч гривень. Ми говорили про те, що тариф буде неподйомний для таких от домов, які там малоэтажні постройки. У них, к тому же, ще нету прибора учета. Поэтому начисление происходит по постановлению, согласно постановлению Кабинета министров 830 и методике распределения между всеми потребителями. Перерахувань чи скасувань не буде, кажуть у Теплоенерго. Альтернатива високим платіжкам – тільки автономне опалення. За його встановлення міська влада навіть планує виплачувати компенсацію, але не відразу, а за фактом виконаних робіт. І зазначені будинки є у відповідній програмі. Ми согласні. Зараз у нас у всіх було написано, що до 2003 року. Що ж не підсобирати якісь гроші? А на свій котел і дозвільні документи потрібно щонайменше 30 тисяч гривень із кожної квартири. Таких грошей, кажуть пенсіонери, а їх у цих двоповерхівках більшість, немає. Не варіант обігріватися і електроприладами. Проводка стара і швидко погорить. Артем Антоненко, Олена Медалюк, Ігор Лисковець. Подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Із Черниць у пожежники. На Черкащині жіночий монастир організував власну пожежну команду. І тепер послушниці можуть офіційно разом із рятувальниками їздити на виклики. Чому черниці вирішили взяти в руки бранспойти? Чи відвідували вони курси? І коли стануть на чергування? Дивіться далі. Так, у жіночому Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі освячують власну пожежну машину та її екіпаж. Кілька місяців тому ігуменя звернулася до обласної служби з надзвичайних ситуацій з ідеєю створення добровільної пожежної команди. Рятувальники відреагували миттєво і останні два тижні навчали черниць, азам пожежної справи і домедичної допомоги. Курс пожежниці в рясах закінчили невідмінно. Уже від сьогодні послушниці та ігуменя після урочистого відкриття заступають на бойове чергування. ДСНС забезпечила команду автомобілем, елементарними засобами пожежогасіння і вогнетривкою формою. Щоправда, дещо монахині, кажуть, носити не будуть. Штани не будемо одягати. Да, у нас спеціальні будуть подрясники пошиті, які вони огня не будуть боятися. Є такі ткані, що вони не плавляться. Ну, не положено, взагалі жінкам не положено в штанах ходити. По-перше, гріх великий. У команді вогнеборців – дві послушниці та наставниця монастиря. Ігуменя Іларія – за командира в екіпажі. Найтендітнішій Христині доручили керувати пожежним рукавом. Там, де треба знайти саме чах поголов'я і тримати вмісно той бронзбойт, це як ви. Зовнішність, вона не завжди співпадає з тим, що є по суті. Монастир хоч і жіночий, але знайшлося місце й двом чоловікам. Робітникам скиту доручили кермування машиною та її обслуговування. Адже тепер інвентар повністю на балансі монастиря. Для ДСНС такі добровольчі команди пожежників – неабияка підтримка в роботі. Наприклад, монахині першими можуть дістатися до осередку займання в цьому районі. Найближча пожежна частина державна знаходиться на відстані 18 кілометрів звідси. Це затягує шлях прибуття, тому ця команда нам допоможе вберегти людське життя, зберегти людське майно. І не тільки людське, і державне. Та й самі черниці прагнуть допомагати людям не лише молитвами. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Саундтрек до Різдва. У Львові до цього свята ставляться відповідально, тож настрій вирішили поліпшувати навіть у міському транспорті, де тепер лунають колядки. Чи до вподоби пасажирам таке акустичне доповнення до новорічних прикрас, нам розкаже Христина Гашенко. Курі всюди уже традиційно у львівських трамваях і тролейбусах напередодні свят різдвяна атмосфера. Звучить колядка саме. Їх вмикають пасажирам під час руху транспорту. Люди святкові композиції можуть почути лише між зупинками трамваю. Звучать вони від 30 секунд і до 3 хвилин. Усе залежить від відстані між зупинками. Це є унікально добра справа для людей, які хочуть підтримати свою духовність і свій внутрішній настрій. Бо коли свято, життя не просте, а свято заходить, і ті всі речі, які є музично-духовні, мелодійні, вони створюють настрій. Так йдуть свята, настрій піднімає, послухаєш колядки, бо так би чи слухав десь на вулиці, чи ні, а в трамваї почуєш.
І навіть веселіше кермувати, розповідає Катерина Занік. Вона вже 20 років водій трамвая. То я в захваті від нього цього. Я би хотіла слухати і слухати, і слухати. Дає мені такого ентузіазму до праці, натхнення. Душа, я кажу, душа просто радіє. Тож за кермом жінка часто собі тихенько підспівує і для нас теж. Хвиля спасіння нам завітала, Христос родився, славі те. Загалом у плейлисті 40 колядок, серед них є і інструментальні композиції. Різдвяну пісню «Тиха ніч» виконав Володимир Забавський. Чоловік працює в управлінні електротранспорту понад 5 років. Організовує рух трамваїв і тролейбусів. Музичної освіти немає лише півроку, як бере уроки гри на електророялі. Прийшлось імпровізувати свою версію, тому що була проста версія, звичайна, на одну нотку. І прийшлося моделювати, джаз там додати елементи, щоб це було цікаво. Грати святкову композицію на електророялі чоловік навчив і нас. Нове акорд нажимаєте. Три. Нажимаєте. І тримаєте. Добре, давайте ще раз. Решту різдвяних композицій, які лунають в електротранспорті, виконали відомі українські співаки та гурти. Безоплатно. Туристи таким колядкам здивовані, кажуть, частину із прослуханого репертуару раніше навіть не чули. То це для мене якась новинка. Ну, дійсно, і розвиває якесь людське уявлення про нашу якусь спадщину. І, ну, це крута ідея. Це складає таку атмосферу свята. Львів асоціюється у всіх з Різдвом в Україні, а Київ такий більш індустріальний якийсь город. А наступного року комунальники планують записати колядки у виконанні дітей. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Більше 70 кілометрів не розганятися, аби випадково не збити лева чи слона. Це правило дорожнього руху покиніське. Подробиці продовжують мандрівку Африкою. І сьогоднішній матеріал Станіслава Кухарчука із найбільшого у цій країні заповідника. It's a leopard, whereby is among the big five. Узбережжя Момбаси позаду, попереду Кіліманджаро і саванна. Про те, що Кенія – країна заповідників і парків, стає зрозуміло вже на трасі. Через можливе зіткнення із тваринами можна їхати не більше 70 кілометрів за годину. Наш перший пункт призначення – найбільший у світі заповідник Цаво. Парк величезний і поділений на дві частини – східну і західну. Займає майже 5% площі всієї Кенії. На в'їзді нас зустрічає досвідчений провідник. Принаймні так він представляється. Кепка не дуже добре, давай сюди. От хлопці, які сиділи на в'їзді в парк, сказали, що моя ось ця кепка не підходить і доцільніше було б втягнути цю. Так от за 10 доларів довелося купити. Нічого особистого, бізнес є бізнес. Відвідувачів у парку багато, і місцеві на них непогано заробляють. Сафарі – одна з головних туристичних принад Кенії. І не дивно, бо тут можна побачити саванну у первісному вигляді. Пастухи Масаї теж вписуються у цей пейзаж. Зазвичай Масаї не заходять в парки, вони пастухи, але посуха загнала їх сюди. Посуха загнала в саванну не лише масаїв. Для тварин уздовж цієї дороги доглядачі облаштували резервуари з водою. Слони, антилопи, жирафи, зебри – розмаїття тварин у парку вражає. Самі ж звірі до туристів звикли і навіть не цураються чимось підгодуватись, як цей бабуїн. Не давайте йому нічого. А це горіше. Тому що він потім вам сюди залізе, то що ви будете з ним робити? Чим глибше ми заїжджаємо в парк, тим ближче наближаємось до так званої великої кенійської п'ятірки. Це слон, буйвол, лев, леопард і носоріг. Побачивши леопарда, який полює, водій Домінік зупиняє автомобіль. Він захищений і ховається за кущем. Я сподіваюся, що ми його побачимо. Він один з великої п'ятірки. Щоправда, нападати на антилоп при свідках леопард так і не наважився. Головне ж правило сафарі – роздивляйся, але з машини не виходь. Це вкрай небезпечно. Та полоскотати нерви можна на пішому сафарі. Виходець із племені масаїв Стівен влаштував нам таку вилазку вздовж озера із нільськими крокодилами.
Я підібрав вдалий час, тому що крокодил спить, але він тут вже 90 днів і 3 місяці нічого не їв. Та цим масай не обмежується і веде нас до бегемотів. Зовні кумедні, але з агресивним норовом. Гіпопотами вважаються найбільш небезпечними тваринами Африки. Щороку вони вбивають більше людей, аніж буйволи, леви та леопарди. Небезпечний, тому що ми для нього не друзі. Зараз ми в кращій позиції, бегемот у воді. Але якщо він вийде з річки, це дуже небезпечно, він вб'є. На гіпопотамах наше сафарі не закінчується. Попереду парк Амбоселі та підніжжя Кіліманджаро. Але це буде вже наступна історія. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Подробиці. Телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів і до зустрічі завтра.